Привіт, друзі! Останнім часом я дуже часто зустрічаю таке питання, якщо я знаходжуся в Польщі по робочій візі і в мене вона закінчується, чи можу я залишитись по біометричному паспорту, чи я повинен відраховувати 30 днів? А перед тим, як ми розпочнемо, хотів би вам повідомити, що від 6 липня буде працювати новий пункт пропуску між Україною та Польщею – Будоміж Грушів. Тому сміло можете їхати собі автомобілем через цей пункт пропуску. Або ж ви будете, можливо, колись їхати автобусом через цей пункт пропуску. Він вже буде працювати, так ми на це надіємось. Адже на сайті Страж Гранічної Польщі поки що цієї інформації немає. Друзі, і тепер про найголовніше. Ми з вами розглянемо дві ситуації. Про біометричний паспорт, в якому закінчилась віза, і про звичайний паспорт, в якому закінчилась віза. Розпочнемо з простого. Якщо, друзі, у вас в простому паспорті будь-яка польська робоча віза, або ж Шенген, можливо, і таке, то якщо вона у вас закінчилася під час карантину, то ви можете без проблем ще перебувати до офіційного оголошення про закінчення карантину. І депортації при виїзді не буде. Ну і коли вже буде оголошено офіційно про закінчення карантину на території Польщі, то відтоді ви вже можете відраховувати до 30 днів, тобто час, за який ви повинні покинути територію Польщі. Ну і другий варіант – це якщо у біометричному паспорті закінчилась будь-яка польська віза. Що в такому випадку робити? Друзі, якщо у вас закінчилась віза або закінчується в найближчий термін, то що робити і як починати рахувати? Називаю так, якщо у вас закінчується віза, на наступний день ви вже починаєте рахувати біометричний паспорт до 90 днів. Тобто такий час ви можете перебувати без виїзду на території Польщі. Тобто не потрібно виїжджати і заїжджати знову по біометричному паспорті. І якщо, наприклад, в цей період ще 90 днів, що ви будете перебувати по біометричному паспорту на території Польщі, то ви також можете потім залишитись знову ж таки без виїзду, тобто ви підпадаєте під цей закон для іноземців, що не буде депортації, і ви можете далі собі легально працювати. Але якщо, друзі, в цей період 90 днів ваших в біометричному паспорті, наприклад, відмінять карантин, що тоді робити? Ви знову ж таки в курсі і знаєте, що у вас ідуть ваші 90 днів. І не потрібно переживати про цих 30 днів, ви взагалі їх до уваги не берете. Ці дні будуть стосуватися лише тих людей, які заїхали сюди як туристи по біометричних паспортах, або ж заїхали по звичайних паспортах, в яких були візи, або ж заїхали по біометричних паспортах на роботу. Тобто для цих людей буде обов'язковий виїзд до 30 днів. А в тих людей, у кого в біометричному паспорті закінчилась віза недавно, або ж буде закінчуватись, у вас ще ціле життя попереду. Тобто після закінчення візи ще 90 днів. Сподіваюся, я зміг відповісти на ваше запитання. Але якщо у вас залишились додаткові запитання, ви можете завжди їх написати в коментарях під цим відео. Я стараюся якнайшвидше відповідати. Також, друзі, я створив телеграм-канал, до якого ви можете приєднатися і слідкувати за актуальними новинами, які я публікую, друзі, швидше, як відео на ютубі. Тому ви можете приєднатися і слідкувати за новинами. Також ви можете додавати самостійно свої новини, якщо ви впевнені, що вони правдиві. Також, друзі, не забувайте підписуватись на канал для того, щоб не пропускати найсвіжіші відео. Також, друзі, якщо ви недавно перетинали кордон, або ж будете перетинати, або ж хтось із ваших знайомих перетинав, пишіть обов'язково, як це відбувалося, як вас зустріла Страж Гранічна чи ваших знайомих, як автобус був, чи з пересадкою, чи прямий, які умови. Про це все ви можете писати в коментарях. Наші підписники завжди будуть раді новим підписникам і новим коментарям. А наразі у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось. До нового відео!